Олю, сину, та ти приїжджав, та ти мені допомагав. 22 червня Олег Клим у колі сім'ї ще встиг відсвяткувати свій останній день народження. Того дня йому виповнилося 55. Він забрав маму з лікарні, аби та на святі була поруч з ним. Наступного ж дня Олег уже їхав у військову частину. Мама воїна каже, про те, що рідний син воює у лавах ЗСУ, не знала. Ой, яка робота, тебе, дитину, післали. Казав, що він пішов на міни, розірвали тебе. На роботу. Тому навіть не хотіли мені показати його. У домі печалі чимало людей з квітами, які прийшли віддати шану загиблому захиснику. Рідні, однокласники, друзі, колеги з роботи, бойові побратими. У їхній пам'яті Олег Клим залишається мужнім, сміливим та справедливим воїном. Без страху Олег Клим став на захист батьківщини. Своє рішення мало з ким обговорював. Та сидіти на місці не міг, кажуть знайомі. Це було дуже... Така людина життєрадісна і амбіційна. Він не міг, каже, осторонь стояти і чекати, що там, наприклад, що закінчиться війна, там ще щось, як ви кажете. І просто людина така була, людина пошуку. Дуже багато в нього було друзів, знайомих. І тому він сказав до останнього, каже, а хто як? Не ми, не я, от ми старші, в нас же є діти, треба йти, треба захищати. Нашу Україну. Олег був водієм мінометної батареї в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Вирізнявся освіченістю і наполегливістю. Сам воїн народився і виріс у селі Ілавче. Пізніше працював водієм. До війни багато подорожував, допомагав гуманітарною допомогою та волонтерів. Коли мав вільний час, займався волейболом, розповідають друзі. Він був дуже здібний, на рівні сільському, як ви знаєте, по обласному. І далі так він навіть брав участь у всеукраїнських змаганнях з волейболу, коли ми ще були молодші. Близькі згадують Олега як доброго друга, який завжди прийде на допомогу. Вони знали, що чоловік пішов на війну, адже сам розповів про прийняте рішення. З раннього дитинства він дуже був компанійський, хоча від мене він на 3 роки молодший, але так ми постійно з ним зустрічалися, постійно спілкувалися. І період шкільний, і вже позашкільний, коли вже він навіть жив в Тернополі. І от до самого останнього дня ми там навіть спілкувалися по телефону. Попри непоправну втрату, у сім'ї залишається чимало питань. Кажуть, хоч Олег сам з Тернополя, повістку отримав чомусь з Чортківського центру комплектування. У перший тиждень служби захисник перебував у Львові. Там мав би проходити навчання. Сержант Клим Олег Миколайович був призваний до лав Збройних сил за власним бажанням. Він сам особисто звернувся до одного з відділів територіальних центрів і прибув, причому доїжджав туди неодноразово, бо проходив медичну комісію. Ніхто його, звичайно, не змушував, це було власне його бажання. І це його бажання викликає в мене лише повагу, тому що він виявився таким послідовним чоловіком, що я зробила такий висновок. Він свій час проходив строкову службу, відповідно, мав певний бойовий досвід. Та менш ніж через 2 місяці рідним повідомили, що воїн загинув на передовій. Це сталося 25 липня. Але рідні, окрім скорботи, мають і безліч запитань. Він поїхав без каски, він поїхав без бронежилета. Дитина передавала новою поштою йому і все обмундірування. Як відправити на передову голого? Об'ясніть мені, голого. Тут просто немає слів, одні емоції. Інше питання, яке обурює рідних – транспортування тіла загиблого. Після того, як повідомили про його смерть, доставляли тіло вже до Тернопільського моргу. Тіло доставили рефрижератором, в якого був поламаний холодильник. На запитання самого судмедекспорта Тернопільського моргу, що таке відбувається, сказали, що не виділили кошти на фреон. Тепер родичі збирають докази того, що Олега Клима не мали б відправляти в зону бойових дій без належної амуніції та підготовки. Тож просять владу тримати це питання на контролі. Вічна слава і пам'ять захиснику України.